Доброго дня, дорогі українці. Готуємося до переговорів з моїм російським колегою, міністром Лавровим. Завтра вони відбудуться. Ми дуже серйозно зараз проводимо роботу для того, щоб максимально ефективно їх провести. Але відверто вам скажу, що очікування у мене від переговорів стримані. Я не покладаю на них якихось завищених очікувань, але безумовно будемо витискати по максимуму. Наш інтерес – це припинити вогонь, це звільнити наші території, і третій пункт – це безумовно вирішення всіх гуманітарних питань і катастроф. Це вже не питання, це гуманітарні катастрофи, створені російською армією. Завдяки діям Сил оборони України, їх героїзму, завдяки непорушності позиції президента Володимира Зеленського, завдяки нашим спільним скоординованим діям з партнерами щодо запровадження санкцій, щодо підтримки оборони України, щодо ізоляції Росії, я їду на ці переговори з сильною позицією. Ми сильні, ми впевнені в собі, будемо витискати максимум в інтересах України і українського народу. Що ми отримаємо на виході, це вже інше питання, це залежить в тому числі від того, з якими інструкціями і директивами їде на ці переговори пан Лавров. Я сподіваюся, що він підійде до цих переговорів добросовісно,